Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Жду козаків на обід. Подивимося, що на цей раз я приготував. А приготував сьогодні хлопцям на обід, козакам, от така у нас соляночка, подивіться. Чотири види колбаски, м'яско, цибулька, зажарочка, огурчик, подивіться яка. Добавив чуть-чуть картопельки для ситності. Хтось скаже, да, я вам теж можу сказати, що некоторые готовлять солянку просто класичну на м'ясові, некоторые для ситості добавляють картопельку. Там у нас водичка закипає, зажарочка ось на макарончики, ще хлопцям макарончики зробимо. І хотів вам показати в ЗСУ, яку ми тушонку получаємо. Ось дивіться. От така у нас тушоночка, подивіться, які файні кусочки м'яса, подивіться. Подивіться, яка. Ай-яй-яй, холодець усе. Це стара партія. І отримали нову партію. От така, ну, теж є м'яско. Так що, будемо куштувати. Всім вам мирного неба, приятного апетиту. Слава Україні! Героям слава! До побачення!